Допити, тортури та псевдолікування. Звільнені з полону оборонці Маріуполя, які повернулися на підконтрольну Україну території, завдяки обміну військовополоненими, вперше вийшли на прес-конференцію. Командири полку «Азов» розповіли про реабілітацію військових та процедуру повернення полонених. Більше про це у сюжеті. Близько половини з 200 українських захисників, які повернулись з російського полону, наразі перебувають у госпіталі. Азовці кажуть, що МВС, до структури якого належить полк Азов, підтримує їх та закриває усі витрати на реабілітацію. Однак патронатна служба робиться якісніше коштом волонтерів. Також керівництво полку Азов допомагає відновлювати бійцям документи та шукає житло вихідцям з Маріуполя. Станом на зараз в лікувальних закладах України перебуває більше 100 азовців. Для кожного складений свій план реабілітації. Паралельно проводяться юридичні процедури з відновлення документів. Ще одне із моїх завдань на теперішній момент – забезпечити житлом наших побратимів, які втратили його в Маріуполі. За найменшими підрахунками це більше 50 квартир. Азовці кажуть, що поки не розголошуватимуть інформацію про полон, бо публічні зізнання можуть нашкодити тим, хто досі утримується рашистськими загарбниками. Тому зараз витримується інформаційна тиша заради безпеки побратимів. Всі вважають, що якщо це робити медійно, буде тиск на Росію, і Росія змінить своє ставлення стосовно своїх тортур. Ну, ми, як люди, вийшовши з полону, я вам скажу, що Росія не керуються думкою світу. З нами, зі всіма, хто виходить з полону, працюють Генеральна прокуратура України, представники місії ООН, представники Служби безпеки, представники Головного управління розвідки. Вони всі збирають свідчення. То це не висвітлюється для того, щоб бійці, котрі знаходяться досі в полоні, від цього не постраждали, а вони можуть від цього постраждати. 28 бійців полку Азов, яких евакуювали з Маріуполя гелікоптерами, вже знов боронять нашу країну. Військові кажуть, що після реабілітації вони повертаються на фронт, бо несуть відповідальність за результати бойових дій на південному напрямку. Ви повинні зрозуміти, що в Азові так прийнято. Ми зараз вийшли, так, ми раді всіх бачити. Так, можливо, в нас є якісь проблеми зі здоров'ям, вони є, 100% вони є, і в мене вони є. Але я знаю, що там людям гірше. І тому в мене і у всього керівного складу Азову немає морального права відпочивати. Ми працюємо для того, щоб достати всіх оборонців Маріуполя в першу чергу. Керівництво полку Азов закликає українців продовжувати донатити на ЗСУ. Зробити це можливо через сайт полку. Наразі відкривається збір коштів на пошив тисячі комплектів осінньої форми. А також існує постійне посилання на реквізити для загону спеціального призначення Азов та сім'ям загиблих воїнів. Юлія Нічволода, новини «Правда тут».